Танцювали, жартували, в сіткомах грали, тепер вже і за дубляж мультфільмів взялися. Ай-яй-яй, мучачо! Чи не скаржилися режисери дубляжу, що ви жартами своїми постійно зривали процес? Мені надо даже сни сняться, що я шучу. Постійно шучу, сам собою шучу. Це вже, звісно, треба піти подивитися, може там щось не то зі мною, але постійно шучу, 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 шучу. Герой, якого ви дублювали у мультфільмі «Коко», він вуличний музикант. І у вас є багато спільного, тому що ви теж граєте на музичних інструментах. На фортепіано, на гітарі. На барабанах. І на барабанах. Я люблю Ви на вулицях грали? Паралелі були? Я на вулицях танцював. В Гановері ми з командою «Дніпро» були на гастролях і так вдохновилися вуличною музикою, що ми танцювали, я не знаю, хвилин 40. Просто тупо гоцалі на брусчатки, отак. А вам як танцюристам вуличним кидали гроші? Ні, там ж, знаєте, Європа, там тільки аплодірують. Лізі 3 роки. Ліза взагалі серйозна завжди, вона зрідка посміхається. Що не скаже, що вона взагалі донька гумориста, тому що вона серйозна дівчина. У посмішку так просто з неї... Сім'я ж повинен бути серйозним, ну, собственно, Ліза бере на себе ці обов'язки. А який ви тато? В садіки я не разу не був. За це себе карю, але ні разу не був, тому що вони в садіки там, з 10 до 12, поки вона ще маленька. А я з 10 до 12 ще дрихну, тому що я вже великий. Ну, на вопрос, з ким працює папа, Ліза відповідає: танцюють. Як колеги-гумористи ставляться до такої стрімкої популярності? Чи піджартовують над вами? Гумористи перестали шутити, а почали підтримувати: молодець, Юра, хорошо, от все дуже отлично. От таке ощущення, як будто їх всіх підмінили. То раніше: гей, Юрець, камон, не звопаді нау, давай щось там таке. А зараз все, Юра, клас, дуже хорошо танцювали. Да, тепер голос відправляю, давай тепер що піти.